У наш час, починаючи з 2013 року безліч засобів масової інформації, публікують тезу про те, що, мовляв, нинішній папа Франциск є останнім, а після нього вже не буде жодного. При цьому вони посилаються на пророцтва святого Малахіерландського і єпископа Арма, який жив у 12 столітті. У Ватикані ж заперечують автентичність цих пророцтв, поза як першими вони були опублікованими наприкінці XVI століття римським істориком Віоном, а їхній рукопис до цього часу залишається невідомим суспільству. Аргументи тих, хто заперечує автентичність пророцтв пропаб, тобто заперечує їхнє авторство як таке, що належить Малахі Ірландському, не дуже переконливі, вони посилаються на життя єпископа Арма Малахії, який нібито належить перу Бернарда Клервоського, де не згадано нічого про ці пророцтва. Але достеменно відомо, що Бернард Клервоський пережив Балахію Ірландську лише на 5 років, і останні 38 років власного життя він безперервно мешкав у французькому місці Клерво. У заснованому ним монастирі. Тому Бернард Клербоський, якщо навіть саме він написав цю біографію, не міг бути її вичерпним джерелом. Проте навіть у тому випадку, якщо автором цих пророцтв є хтось інший, а не Малахірландський, навіть у цьому випадку їхня вартість нічого не втратить, і з тієї причини, що відповідні пророцтва дуже переконливі, особливо ті з них. Які не є занадто завуальованими. Наприклад, про Бенедикта XVI у пророцтві Малахії Ірландського написано лише два слова, Глорія Олівая, що перекладається з Латини як слава маслини. Маслинова гілка є символом бенедиктинського чернечого ордену, до якого належав Бенедикт XVI, і без перебільшень можна сказати. Що його понтифікат став славою цього ордену. На мою думку, більш цікавими є завуальовані пророцтва Малахи Ірландського. Наприклад, про Йоанна 23 написано так: пастир і моряк. На перший погляд тут якась помилка, Йоанн 23 ніколи не був моряком. Але пригадаймо, що морським піратом був неаполітанець Бальтазар Коса, який став папою Йоанном XXIII у XV столітті. З'ясувавши його минуле косу скинув із папського престолу Константський собор, на якому у 1415 році він був звинуваченим не лише у піратстві, але ще й в Содомії. Після цієї події Косу викреслили зі списку пап і він від того часу вважається антипапою. Антипапою Йоанном XXII, але Малахі Ірландський своїм пророцтвом натякає, що папа Йоанн XXII, який мав прізвище Ронкаллі, чимось подібний до антипапи Йоанна поза позаяк порівнює його із цим папою Моряком, тобто піратом. Католики ліберали на це скажуть, що тут об'єктивних аналогій насправді, мовляв, не існує, поза як антипапа Іоанн XXIII був злочинцем, а Папа Іоанн 23 канонізована особа, святий чоловік. Проте ітарійські католики садвакантисти так не вважають, аж в їхніх публікаціях наводяться факти із життя папи Ронкалі. Які перегукуються зі звинуваченням на адресу антипапи із тим же іменням та номером. Про 12-го пророцтва Малахи Ірландського також написане двома словами латиною Пастор ангелікус, що означає пастер ангельський. Відносно цього епітету існує ціла низка версій, і жодну із них неможливо назвати невідповідною історичним фактом. Адже тут все зрозуміло навіть без коментарів. Про Йоанна Павла Іго сказано Дела Боре Соліс, що означає робота сонця. І справді, Карл Воїтила народився 18 травня 1920 року у день сонячного затемнення, а поза як сонце важливо його натальній карті, то це затемнення вплинуло на його ставлення до дійсності. Але чи означає це, що справді папа Франциск є останнім? І чи означає це, що саме про нього написане Малахією Ірландським пророцтво про останнього папу? Прочитаємо це пророцтво цитую: Петро Римлянин, що випасатиме овець посеред багатьох скорбот, пройшовши через них? Місто на саме пагорба буде знищене. А страшний суддя судитиме свій народ. Як бачимо тут йдеться зовсім не про Хорхе Маріо Буенос Айресця, а про Петра Римлянина, тобто про останнього папу, який матиме імення Петро і походитиме з Риму. І ті інтерпретатори, які намагаються ототожнити папу Франциска із Петром Римлянином, Мають лише єдиний аргумент на власну користь. На їхню думку, запис про Петра Ремлянина йде відразу ж після Глорія Оліває, тобто після Слава Маслини, а відповідно тут мова про наступника Бенедикта XVI, яким став Франциск. Але така інтерпретація є наслідком лише поверхневого знання про дану публікацію. Спочатку погляньте на скрін відповідної сторінки Української Вікіпедії, де відображений відповідний латинський текст пророцтва про останнього папу. Тут над цим текстом перше речення стоїть у лапках. Погляньмо на це речення в англійській Вікіпедії, воно тут стоїть окремо. Це уривок із якогось тексту, що був пошкодженим у рукопису. Звучить він так. І персекути. Екстрема абревіатура СРЕ, Кома, Тут йдеться про переслідування, на що вказує вислів. in персекуті. Слово екстрема перекладається як екстремальний. Абревіатура СРЕ незрозуміла, але вона не може бути пов'язаною із Петром Римлянином. І слово седебід має значення буде сидіти. Отож випливає висновок, що із пророцтва Ірландського була втраченою принаймні ціла передостання сторінка майже повністю, а історик Віон, який опублікував рукопис, сумлінно навів той фрагмент, який зберігся на нижньому краю цього пошкодженого аркуша. Таким чином, між Бенедиктом XVI та Петром Римлянином має бути ще від 5 до 10 пап, а може й більше, інша справа що характеристики цих пап, очевидно не сподобались комусь із високопоставлених церковників, особі, яка вирішила пошкодити відповідний аркуш. Самі подумайте, у якому шоці був би цілий Рим. 19 чи навіть першої половини ХХ століття, якби йому розказали про ті штукенції із благословенням Содомського гріха, який буде собі дозволяти папа Франциск, а в XVI столітті, чи навіть раніше, цьому б ніхто навіть не повірив. Тому тут все природно, пророцтво про особу Хорхе Берголіо на Папському престолі. Просто не могло дійти до нашого часу, якщо врахувати, що місцем його зберігання була папська бібліотека, і тут цілком доречно буде розповісти про дещо інше пророцтво про те провіщення Нострадамуса, якого я особисто не читав. Але журналісти із Піренейської Галісії, які працюють в газеті Возда Галісія, Читали ще у 2013 році, і, незважаючи на те, що у своїй інтерпретації останнього пророцтва Малахи Ірландського про Петра Римлянина ці журналісти помилилися та все ж я раджу звернути увагу на ті слова, які РБК Україна передає із їхньої публікації. Цитую, Нострадамус передбачив, що наступник Йоанна Павла II буде убитим. У самому центрі Італії, і що ця подія Розкола Католицьку Церкву та Святий Престол. Це я процитував публікацію за 13 лютого 2013 року. Наступник Йоанна Павла Дрова, це Бенедикт 16. Помер він у 2022 році і помер у центрі Італії у Ватиканському Надіючому монастирі. Немає доказів, що Бенедикта XVI поступово отруювали, проте у мене особисто його вигляд в останній рік життя викликав глибоке співчуття, коли показали його по телевізору. Відповідних світлин в інтернеті не знайти. Зате знайдуться світлини за попередні роки, на яких помітно, що організм Бенедикта 16. Зазнає постійної потужної інтоксикації. Вважається, що захворів він у 2020 році після поїздки до Мюнхена, але ось фото за 2019 рік, під час зустрічі зі Святославом Шевчуком, архієпископом УГКЦ, і тут ті ж самі ознаки інтоксикації на обличчі. Тому, на мою думку, відповідне пророцтво не має підстав рахувати за помилкове, тим більше, що Бенедикт XVI був останнім папою, який являв собою духовного керівника західної церкви, а після смерті Бенедикта XVI Ватикан став автономною конторою, відділеною від католицької церкви різними поглядами на догматику та мораль. А Жіліберали це не є церква, церква лише там, де немає відступлення від святого письма. Як про це каже апостол Павло, усяка влада від Бога, а якщо не від Бога, то це вже не влада. На жаль, відповідне місце у наших перекладах скорочене до першого речення. І таким чином слова апостола Павла клірики часто інтерпретують протилежним чином. До їхнього справжнього змісту. Тому немає жодних підстав вважати, що якісь вороги християнства почнуть, мовляв, переслідувати папу Франциска. Крук крукові око не виклюне, і ніхто не буде переслідувати того понтифіка, який сам переслідує церкву зсередини та зсередини руйнує її. Отож, друзі, кінець віку ще далеко і міста на саме пагорбах стоятиме ще багато років. Суддя праведний прийде судити світ ще не завтра, але для кожного в житті настає момент істини, коли людина постане на суд Божий, закінчивши свій земний шлях, і ніхто з нас не знає, коли це настане для кожного. Тому не втрачаємо часу і поспішаємо, Наповнити свій земний шлях добрими справами, аби не опинитися на останньому суді від Христа зліва, адже цей світ Господь Бог створив лише для однієї справи для спасіння людських душ. І коли людська душа справді стає спасенною, то це велика перемога неба і велика радість. Для всієї небесної церкви